Ми вже один раз поміняли шило на мило, коли вашого прокурора поміняли на наступного, а потім знову. Це перше. Друге. Чи є тут, хоча б одна людина із присутніх і тих, хто на балконі? Або серед мільйонів, десятків мільйонів глядачів, може сотень, бо нас за кордоном дивляться. Хоча б одна людина, крім Насірова, хто вірить в те, що Насіров не є корупціонером. Хто ця людина? Є? Ні, немає. Тому очевидно... Тоді всі. Тому очевидно... Це не можна так, інакше можна... Хвилиночку, дозвольте, будь ласка. Ведіть це спокійно, будь ласка. Беріть приклад з мене. Да, Володимир Ілліч. І тому я переконаний абсолютно, що на часі було це затримання. І я переконаний в тому, що підстав і прецедентів для цього просто мільйон. Податкова. Очевидно, що клоака корупції. Митниця. Клоака корупції. Парламент. Парламент. Клоака політичної корупції. І тут ви зробили ключове зауваження. Я впевнений, що ця справа до суду дійде, в суді розвалиться, ніякого покарання Насіров не понесе. Тут інша проблема і виток інший. Це прецедент політичної корупції. А політична корупція долається. І суд в цих питаннях здійснюється в одному унікальному виключному випадку. На виборах. І в даному випадку позачергових виборах. І коли перший кабінет в державі і два наступних за рангом, за вертикаллю будуть мати політичну волю карати корупціонерів, це все можна зробити за тиждень. Я ще раз повторюю тут. Дайте мені посвідчення президента України на півроку.